Максиме, ви людина з великим військовим досвідом і життєвим досвідом. У вас є розуміння, що відбувається наразі в Брянську? І от, власне, хотілося також би почути від вас коментарі щодо заяви Путіна. Я думаю, ну принаймні, я сподіваюся, що це все ж таки зробили росіяни. І чесно, я сподіваюся на те, що все ж таки вдасться, можливо, за допомогою, за нашою підтримкою або ще когось, але тим не менше знайти на території Росії тих, хто готові діяти, тому що, ну, моя особиста думка, що з Росією було б добре боротись, в тому числі і силами самих росіян, а не тільки українців. Якщо для цього треба там провести якусь роботу, то значить її треба проводити. Більше того, я вже раніше казав, що я вважаю, що навіть якщо ми вийдемо на власні кордони, це не буде означати, що війна закінчилась. Війна і взагалі наші проблеми закінчаться тільки тоді, коли закінчиться сусідня країна, як така, як режим, як ось таке утворення. І для цього треба буде підтримувати тих, хто проживає на території Російської Федерації, для того, щоб вони звільнились з цієї терористичної реальної країни. Треба буде в цьому приймати участь, треба буде їх підтримувати, допомагати. І тільки після того, як повністю буде знищена Росія, після цього можна буде говорити про якесь там спокійне сусідське існування. У Держдумі закликали оголосити війну в Україні. Член комітету Держдуми з оборони Віктор Соболєв заявив, що Росії абсолютно точно потрібно закінчувати СВО та розпочинати справжню війну. Що зміниться від перестановки слів? Ну, це більше треба їм для внутрішніх процесів, для того, щоб виправдовувати ще більше втрати, ще більше там закручування гаек всередині країни. Тобто це більше їм потрібно для внутрішніх інструментів. Якщо ж говорити про там реальну різницю на лінії фронту, то я не думаю, що вона буде суттєва. Вони зараз кидають абсолютно все, що в них є. Зараз от під Бахмутом ми бачимо абсолютно все. Ми бачимо солянки з вагнерівців, регулярних військових, мобілізованих з окупованих територій. Все це вкупі, вони просто кидають в агонії для того, щоб хоч якось спробувати досягнути успіху. Але тим не менше, Бахмут на сьогоднішній день український. Тому суттєво на лінії фронту я не думаю, що буде різниця. Але це полегшить їх там внутрішні певні інструменти звільнить. І давайте поговоримо про Бахмут, безпосередньо там, де ви наразі знаходитесь, наскільки нам відомо. Весняна погода може дати перевагу Збройним силам України у боях за Бахмут. Про це йдеться у розвідувальному огляді британського Міноборони. Підвищення температури призведе до багнистих умов та бездоріжжя. Погане пересування по місцевості, як правило, дає певну військову перевагу силам, що обороняються, наголошує британське відомство. Пане Максиме, щодо погодних умов, яка інформація і чи дійсно для оборони це набагато краще? Інформація щодо погодних умов у нас вже багнюка, якщо це цікавить, і проїхати по ній реально складно. Проте треба розуміти, що складно по ній проїхати однаково, як ворогу, так і нам. Більше того, багато в чому нам вже є поділитися з іншими країнами, в тому числі і для розвідки, виходячи з того досвіду, що в нас є. Так от можу сказати, що так, це ускладнює просування на техніці під час наступу. Проте, якщо враховувати, що, наприклад, вагнерівці наступають взагалі без техніки, пішки, то це вже не такий суттєвий фактор. Тому я би не спирався, як військовий, на погодні умови, а розраховував би виключно на власні сили. Сирський генерал, командувач сухопутніх сил Збройних сил України, напередодні приїжджав до Бахмуту і прокоментував, що ситуація у районі Бахмута вкрай напружена. Що ви можете нам сказати з цього приводу? Яка наразі ситуація? Як ведуться оборонні дії? Складно підібрати слова в тому плані, що, ну, я розумію, що там вже деякий час українцям кажуть про те, що ситуація надзвичайно складна, що вона дуже складна. І це правда, вона такою є тут абсолютно кожного дня, з самого ранку і до закінчення доби, і вночі, і в день, і це відбувається щодня. Ситуація реально надзвичайно складна. А якщо говорити про там південь, то все контрольовано. Більше того, ворог тут отримує по зубах від нас, навіть є спроби
з української сторони контратакувати. Якщо говорити про місто, то в принципі там теж все контрольовано, позиції утримуються. Але на півночі ситуація дуже погана і дуже складна. Там ворог досягає часткового успіху через те, що туди перекинув всю увагу, всі сили і абсолютно всі ресурси. Проте, тим не менше, оборону тримати на даний момент можна. Вся необхідна логістика з містом відбувається, забезпечення відбувається, евакуація поранених відбувається. І на даний момент в нас так само є наказ на утримання позицій навколо Бахмуту, чим ми займаємось. Жодних інших наказів в нас немає. Також повідомляється в новинах, що останню велику дорогу на Костянтинівку через Часів Яр теж намагаються противники заблокувати і вже тримають під вогневим контролем. Настільки це відповідає дійсності? Це не зовсім так. Вони дійсно можуть до неї дострілювати, вони можуть дотягуватись до неї артилерію, але вони її не контролюють. Більше того, ми користуємось, українська армія користується декількома шляхами, про які ми теж не будемо говорити, як ми заїжджаємо і виїжджаємо. Але тим не менше, очевидно, що ворог знає про основну трасу і її намагається обстрілювати. Проте, тим не менше, в місто і заїхати, і виїхати ми можемо. Щодо техніки, яка підводиться до Бахмуту, наразі постачання не перервано, є шляхи доставки? Так, все абсолютно працює. В складних умовах, в жорстких умовах, з величезним ризиком завжди, але все працює, все відбувається. Забезпечення відбувається, логістика вся відбувається, техніка під'їжджає, від'їжджає, забезпечення БК. Всі ці процеси необхідні, базові для ведення оборони. Всі вони відбуваються. Міністерство оборони каже, що не відводить Збройні сили з Бахмута, навпаки, надсилає туди підкріплення. Чи спостерігаєте ви саме збільшення особового складу? Я не впевнений, що можна там в деталях коментувати саме ці події, там з ким, як і в якій кількості, і куди саме перекидається підкріплення. Якщо вже сказали, що воно є, так, воно є. Які саме задачі буду виконувати? Задачі так само, як і всі інші, з оборони міста. Але не думаю, що поки що доречно говорити, в якій кількості, скільки і куди саме їх перекинули. Видання «Білд» пише про те, що Володимиру Зеленському поставили ультиматум, якщо Збройні сили України до початку осені не підуть в наступ і не відвоюють свої території, то будуть змушувати Україну до переговорів. Скажіть, будь ласка, який дух у військових і чи готові вийти в наступ, і чи є для цього усі ресурси та резерви? Ось це правильне розділення питання, тому що бойовий дух високий, всі готові. І всі хочуть звільняти свою територію. Інколи в обороні сидіти набагато складніше, ніж просуватись вперед. І внутрішньої мотивації, сили духу, зарядженості у української армії для цього достатньо. Проте є ще інші речі, необхідні для просування вперед. Просто на українському характері, на жаль, це так вже не вийде. Ми на українському характері самі зупинили наступ, коли все це почалось рік тому, без техніки, без озброєння. Тоді всі були цим здивовані, і тоді це реально був виключно український характер. Проте постійно їхати на цьому не можна, і у цього величезна ціна. Це українське життя, життя українських людей, цивільних, військових, абсолютно всіх. Тому для того, щоб просуватись вперед, нам так само потрібна сучасна техніка, сучасне озброєння, артилерійські системи. І виключно, коли буде весь комплекс необхідного, після цього можна розглядати просування вперед, а не спиратись на чиїсь побажання, бачення, дати або ще якісь речі. Коли в нас достатньо сил та засобів, ми не будемо ні від кого чекати там добра або ще щось. Як тільки у України буде достатньо сил та засобів просуватись вперед, ми точно це будемо робити. З візитом Байдена, який приїжджав до Києва, було анонсовано величезний пакет, в тому числі військової допомоги. Скажіть, будь ласка, чи побачили ви вже якусь техніку, так, з обіцяного, зокрема, можливо, леопарда, які вже, як зазначаються, передані на територію України? Давайте так скажу. Якусь побачили вже і тут. Я просто так, знаєте, ставлю запитання для того, аби не деталізувати і не розкривати якісь моменти противнику. Так, безумовно, техніка надходить, в тому числі і деяку з
прям зовсім нових поставок теж ми вже тут в районі Бахмуту побачили. Танки «Леопарди» ви вже бачили? Взагалі в житті, звісно, бачив. Добре, розуміємо, що не можете розкривати деталей. Ми вам дякуємо, що тримаєте оборону, надзвичайно. Тримаємо за вас кулачки, вся Україна, телеканал «Апостроф ТВ». Працюємо разом на перемогу, кожен на своєму фронті. Вам терпіння, витримки і здоров'я. Максим Жорін, екс-командир полку «Азов» з Бахмуту. Дякую.